should be proud to rock dark like you and embrace it. I love the skin that I'm in and I look like God when I'm naked. Ask my wife. Black as tar, it ain't far from real. So if the wall breaks, don't trip. You should have seen it coming from a million miles. Poison from your lips. Better from the days that just dead in the style. Don't hit me with the steel, cause my skin is black as tar. It ain't far from the real. Ну та й сяк, потихеньку доіграла музичка. Добрий вечір. Ви слухаєте Радіо ЄДЕН. І з вами програма «Читаємо з Мигайлом». Ви могли стися догадати звати Мигаль. І це вже без єдної 7 годин, а значить іпен прийшов час. Не запоздилися, більше того, стартанулись ми маленько скорше. Кіть слухаєте цю програму у перший раз, мусите розуміти, що тут буде доста специфічний контент. Конкретно, що буду сидіти, читати, а коментувати то, що читав. Ця рубрика взникла не так давно, і це чий 7-й епізод, низько 7-й епізод. Зачинались ми з шилияку літературу, зачинались ми з прикладну палеонтологію, значить, що? Значить, поп-сайенс. Низько читаємо новели Олександра Хуста, писані по-русинськи. Та й, в принципі, і все чив ушитко, що вам треба знати за цю програму раз. А май детально можете послухати спередущі ефіри, повтори знайдете як на Mixcloudові самого радія, так на Телеграмові, так даже у окремому YouTube-каналові, архівному, мовому. Та й таке. Ну то що, не будемо довго тягнути з цим приказуванням, бо і так туй напечено так, напекло сонце цю студію, так що тривати тому не може. Будемо низько читати дальшу новелу, таку, може, маленько має іншого того, щось ми читали минулий раз. Кличеться «Смутна історія». Нагадав вам, ось Олександр Хуст – це псевдонім, пишеться він Олександр Купар. І вже у доста немолодому вікові почав писати такі простенькі новели. Ну та що, ідемо на то. Новела кличеться «Смутна історія». Літо я звик проводити на своїй фазенді у Малій Копани, райському кутикові нашого Подкарпаття. 17 сотиків мого маєтка, що на краю села під горою коло Тиси, обгорожений друтяною сіткою, межувати з хащом, садом та й полем. Серед участка у винниці стоїть маленька хишка із відкритою верандою. У ці видко Тису, як поблискує в сонячну погоду. Тиса обгорта Чорну гору. М'який силует гори ще май розлучнося прочитує подвечірку і ся за ню спряче сонце. У ці можу видіти більшість характерних для нашого краю пейзажів. І зліва долина з рікою і королевським замком на фоні синьої гори. Спереду мною, право над рікою, горбки, що плавно, помалу збільшуються, переходячи вгори. Під горою поселення хаотично розметані хижачки, утопаючи в садах, дреблються із долини нагору. Цей чудесний пейзаж читаво покалічив газопровод, що його протягли в послідній час. Трасу чогось провели через гору, урізавши цілі хащі. І спаскудили й долину коло Тиси, перетяли прекрасний пейзаж із королевським замком білою трубищою на величезних підпорах. Позакопували повно бетонних стовпів, яких пак і не схоснували. Понищили просто поле. Поналишали купи шушеру і так далі. Словом, учинили вшитко по-совітськи, по-варварськи, бездумно, бездушно. А той свіжий воздух і тишина. Роботася поробить і відпочити мож. Був теплий августовський вечір.
Уже сонце почало заходити. Я сидів на веранді й читав. Чув, десь із хащі йде якийсь незвичний крик, дуже голосний, тривожний. Гиби кричала поранена птиця, авать звір. Щось подібне я вже чув. Ястреби не раз крали із села домашню птицю і летіли з ним через хащу понадо мною. Птиця у кухтях ястреба іще жива, виривалася і страшно кричала. А й босийсь крик, змішаний з гавкотом псів, ішов із хащі. Поза хижі і скоро все приближав. Ставав все майсильний, такий, душероздирающийся, каже. Яся підхопив іти на крик, поникати, що там. А й болишем почав убивати топанки, коли йому видів через городину, як із хащі вискочила мала серна, та із криком утікала у долину повздовж городини. А за нею із злісним хриплим гавканням гналася свора псів. Серночка була ще дуже мала, головка її ледве стирчала із некошеної трави. Пси уже й майже догнали. Не роздумуючи ще босий, я побіг і днів, як їм лиш бірував. Перескочив їм городину і верем собою межі серною і псами. У нечеканості псися розгубили і маленько спомалили. Серночка скочила у бік і почала втікати у поле. Пси зась за ним. Я лиш так і міг оборонити від псів аж ємлю. І з усієї сили припустивимся за ним, догонив їм і скочив за ним так. Гібрамкар залобдав. А пси так через мене. Прикрив їм собою епін спереду шкіряними псячими писками. Притулив їм маленьку до груди і, відбиваючися ногами від псів, що ся скалили колоня, рушив їм до хижі. Серночка ся не рушила, лиш тяжко дихала. Коли затулив за собою дверці городини, мала серна учулася у безпеці та зачалася вирвати ми з рук. Я кріпко держав її, бо обома руками гурі собою і страчено обзиравимся довкола, міркуючи, куди би її покласти. Увидів їм на веранді свою спортивну ташку. Дуже сокотячи засунув їм трясущуся серночку у ташку так, що головка її стирчала вон і на кілька мож було затягнув їм дзібзарь. Тоді увидів, що сями сорочка на грудях та й у руках у кровли. Та й вона поранена. Ну, безюно, пси і пірвали, а може і вода сподстрілив. І я лиш завтра її міг і мити, бо стікала кровлю в сарака. А у хижевня ні фачлика, ні йода не є. Боржім побіг у село, заскочив йому одну, у другу, у третю хижу, доки діставав фачлик і мало йоду. Серночка ся трясла, коли мій утягав із ташки. Єдною рукою притискав їм до груди, бо урвалася в неї із усіх сил, а другу протирав їм в рану. Рана була дуже велика. Уся задня часть тіла була урвана. І видко було, що тотося стало не тепер, бо рана вже гноїла. Позавчора чулася із хащі стрілянина. Учуємо, що це має якийсь зв'язок із цією серночкою, не? Безюно, вадаси, браконьєри устрілили її матір, а пак пси її переслідували. Не могли її мити, айбо видко догонили та пірвали її в задню часть тіла. А нині тяжко поранена, коли кликала матір і собі, і зась бігли за ним. Так їм собі думав і не похибив їм. Пак їмся дізнав, що якийсь сивлюський начальник позавчора поклав серну у Дублякові. Недалеко від хижими та за склянку паленки лісних закрив на сесе очі. Темнілося, коли, промивши загноєну рану, обернув їм серночку чистим рушником і поклав їм назад у ташку. Пак наскоро учинив їм із дриварних хлівець, постелив їм свіжого сіна, поклав їм на нього серночку. Скочив їм у село за фельдшером, айбо тот лиш завтра ся верне з Тячова. У селі купив їм цуцлик від одної жони, що мала малу дитину, і коли полібачий приніс гізвик свіжої вечірньої дуєння, молоко, напоїв їм серночку. Вона жадно ссала, ужеся і не бояла. Порозумів їм, все не до добра, айбо надіявимся, аж дотягне до завтра. А завтра рано понесу її до фельдшера
і аж треба та й до Сивлюша. На Серночка вже тяжко дихала, уже не хотіла пити молоко. Буржій поклав їм у ташку та на біциклі до фельдшера. Може, ще й спасе. Коло дороги, що йшла через пасовисько, такої коло моїх хижі сиділи люди, що попасували корови. Ставимо би позвідати, ож де в Сивлюші глядати ветеринара. Но аж сільського фельдшера не застану дома. Старі се сиділи та осуджували браконьєрів, а діти смутно гладили Серночку по головці, що стирчала з ташки. Головка й ледвеся держала, а великі очі вже майже й не кліпали. Бебехатий прибиш із ліловим гибурак товстим лицем никать на Серночку, гікють на солонину та каже просячим голосом: «Нащо би сте ходили з нею по докторах? Та й тратили дорогий час та й гроші. Дайте й мені, ви і так не їсте м'ясо». У цього мене он затрясло. Боржім рушив далі. Фельдшер іпін теперся вернув. Айбо коли му тягав Серночку з ташки, обому вказати, і тільце вже було студеноє. Шийка задеревеніла, а у широко розкритих прекрасних чорних очах із довгими кліпками застили сльози. Вона вже була мертва. Я там постовпів. Фельдшер, видячи ож дуже смутний, потішавня. «Не журіться, ож у кару пішла. Гей, туй у хижі із черепляним дахом», він указав на хижу на Горбкові, «під саму хащу, видите? Там же є чоловік, що й в шкуру обробить, а з голови вчинить чучело. Будете мати хосен». Яся он здригнув, обернувся без слова і поплентавимся дому із мертвою Серночкою в ташці, та й тягарем на серцеві. Гризлання думка, аж би мав дома повну аптечку із фачликом та йодом, і май скоро бим обробив і перев'язав її рану, та може би ще вдалося і спасти. Жила би си у хлівцьові, пощипувала би травичку в садові, їла би садовину з рук, пила чисту воду із колодязя. Як бимся любував цим прекрасним Божим сотворінням, не? А коли би укріпла, подросла, та пустив би мені назад у хащу, на волю. А може не у хащу, а в зоопарк? Бо якийсь іще браконьєр, чоловік, звір, і зась із-за вгури похуснує пушку, уб'є її. Холоднокровно, безжалісно. Не буде го мучити совість, ож не за що удобрав життя у цякого благого сотворіння. От краси наших лісів. Та де там? Та тіщися й буде гордити, ож який він шиковний Вадас. Укопав їм ямку коло своєї городини. На дно ямки постелив їм листя і поклав їм на нього Серночку. Діти, що сокотили корови, мовчки, зажурені, стояли та й никали. Паким закрив очі, присипав листям і засипав землю. На малий гробик діти поклали польові косички. Понад вечір перед моїми воротами став віз. Із воза зайшли двоє людей у лісничій уніформі. «Ми із лісничества», торжественно отсяк провозгласив старший. «Кажуть, тільки ожимили сте Серну. Прийшли ми її забрати, бо то маєток лісничества». Кажу їм: «Я імів лиш поранену Серночку». Кажуть люди: «Ош матір'ю 3 дні тому убив браконьєр. А ви знаєте отоко, ваш знакомий. Пакут купився від вас склянку паленки». Лісник конь рот увалив. Начав гиндати щось, аж то брехня, і найби подоказував то відео. Просив укажу, кося кое казав, він му зуби уб'є. «Ну, а де то та поранена Серна?» позвідав молодий. «Умерла», кажу. «Пси її пірвали. І дістала зараження крові. Там никайте похоронена». Указав їм рукою на гробик коло городина. «Ми її маємо повести», каже старий. «Як? То, вещественне доказательство», додав несміло в кінці. Молодий рушив від гробикові,
А я скочив сперед ним і гойкнув: «Ану вон ми з двора! Забирайтеся геть, бо кітюгачу колом по голові і сутня не оправдає, бо зайшли сте... І сутня оправдає, бо зайшли сте ми у двір і без дозволу. Ану марш уціть!» У ті не знали, що робити. Потопталися мало на місці і пішли й двозові. «Мися ще вернеме з міліцією!» – крикнув старий, та й рушився віз потихи. «Ну, а я подам на вас заяву, як на соучасників браконьєрства. Усе село знає про ваші темні діла!» Уже мгойкав за ними, як ішли геть. Уже пак пізно по вечері Поле Бачі приніс молоко. Він уже знав за нашу бесіду з лісниками. Казали діти, що сокотили корови, ось якісте читаво умачкалували ліснаків. Я лиш казав за то, що всі знають. Ну, та це свідчили би люди проти того начальника браконьєра та й лісника. Тако би поза церне хотів знайти собі ворога. Та ще й лісника. Та де бо нет. Пак усе село краде дуби з хащі, не? Знаєте, ось на угля у челяди не є гроші, а грітися треба. Пак тепер лісник ото май великий пан. І колись партсекретар був. Хоче, дасть урубати дуба, а не хоче, сиди та мерзни. Пак усе начальство і міліція, і голови варуські та й сільські, і прокуратура у доброму суд із лісничеством, бо вада суд, не? Стріляють дичину, коли хотять, так і хотять. Йой, не хвалю вас, ось істеся з ними поцоркали, чесно. На другий день рано увидів ось гробик Серночцин був розкопаний, порожньой. І досі не знав, ось кого міг учинити. Це лісник, це Кося з села. Кося не міг помирити з тим, що добро, шкура та й чучело, та задар пропаде. Та й конець. А це така новела. Ну, що можу оповісти? Доста така емоційно багата в декотрих містах, я би так купую. Головне, споза того ж, люди таку животинку люблять, а ко не любить, та чи й бреше. І це, усе, яким був малий, та похожі ситуації віддів, ну, маленько з другого бока. То вже, знаєте, як ото було койся звірка дома ростить, а мала бися вже різати, най буде хоч то свинча. Хоч якої би лепавої не було, або дуже того шкода. Уже ніч не кажу за кізя та за телята, а де? То такі риви були. Ну, та якся з тим змирити, не? Ось то мусить умерти. А ще кіть умерти задир. Єдно діло, кой ти то маєш зарізати, уби вижити сам, уби тим м'ясом годувати своїх дітей, уби вони жили. А друге діло устрілитися кое просто на забаву. І це... Найся не приказується не лише у дітей, а й у любого нормального, здорового челянника то буде визивати такі шилиякі емоції, так би мовую. Ну та що, я би казав так, мені треба маленько перепочити, напитися водички, то все. Я вам пущу музичку і вернуся через пару минут із другою новелою. Не втікайте. Пішов москаль по Прилівську, шукав собі пригоду. Світило з неба сонечко, прекрасна погода. Аж раптом їбануло і здригнулася земля. Болванка прилетіла молодого москаля.
Таку, знаєте, доста інтересну музику включила тепер на паузу. Така у нас музична пауза. А я вам нагадав, що ви слухаєте Радіо 1, слухаєте програм «Читаємо з Мігальом», і ми тепер читаємо новели Олександра Хуста. Олександр Хуст цю книжечку... Я вам не казав. Я з ним сконтактувався, аддика був, бо людися звідали, де мож цю книжечку купити. Та він мені повів, що книжка, котру моментально держу в руках, на презентації котрої був в Ужгороді того року, була видана у 300 екземплярах і більше не є. І більше не є і у нього теж. Хіба може там 3-4 книжечки у нього обстали такі, що коби дуже треба, та може би як передав, бо він казав, що таку книжку ніде купити не може. І це просто, аби сте розуміли, наскільки унікальний контент ви тепер слухаєте, бо просто сісти та купитися цю книжку десь на гуглові, нагуглувати, купитися цю книжку ви просто не можете. Бо її ніде не знайдете. Тут ті 300 чоловік, котрі якої розібрали, та без юно вам її просто так не дадуть. Книжка сися, і це два дарабчика такі, ото новели, котрі були опубліковані до 2015 року, новели та юморески, котрі були опубліковані май по тому. На благо подекотрі з них ви можете читати онлайн на сайтові Руе портала, там я вам лишу на нього мотузочок у коментарях пак, і можете собі прочитати хоч дарабчики з цих, що не читав онлайнові, щось там може буде. А ми зараз прочитаємо ще одну юмореску. І це вже буде епін юмореска, бо до цього ми читали такі маленько і серйозні новели. Юмореска кличеться «Муза». Айно. Та йдемо на то. Ранньої весни 1999 року я здав свою квартиру на ремонт. На цей час прийшлося орендувати другу. Квартира та була у файному, старинному аристократичному домі на тихій зеленій вулиці Буде. Возорею виходили на двір з читавими старими платанами і ялицями і екзотичними корчами довкола невеликих полянок. Роботу садовника цього великого і файного двора, парка, виповняв Піштобачий, доста немолодий чоловік, який жив у всьому такій домі. Мися кланяли, бо розговоритися з ним ще не виходило. Колись ми раз стрітили на дворові, я попросив від нього поради відносно озеленення двора моїй дачі. Мися з ним розговорили, він прекрасно розумів ботаніці, розмишляв за екологічну сумісність рослин, сипав при цьому назвами рідкісних дерев, корчів, косиць. Не міг їмся просто здержати, бо йому не вчинити комплімент. Та я вижу, що ви добре розумієте до садоводства. Без юності ботанік, садовод, професіонал. Ні, я просто любитель, я по професії філолог, відповідає Піштобачий. Він почав приказувати, якся епін імів до садоводства. Це мися виділо доста інтересним, і я йому предложив продовжити нашу бесіду за погарчиком вина. Ми зайшли до мене і проговорили остаток вечора за склянку мерлота. Він оказався доста великим ерудитом, був вчителем словесності, тепер пенсіонер. Інтересно приказував про мадярську літературу, про історію Мадярщини і своє життя. М'який, розумний, інтелігентний чоловік. Приказуючи за свою родину, він усе з таку велику теплоту уткликався про свою жону. Його очі наповнялися слезами благовіння, кої заходилися про їх відносини. Мав право рахуватися щасливим чоловіком. Усе своє життя займався любимим ділом. Мав добрих дітей і вже понад 50 років жив з незвичайною жоною. Казав він, ацяк замріяно. А ваша жона педагог, ви звідався? Ні. Колись ми ся пібрали, та було їй лише 18 років.
Появилися діти, і вона вже не моглася вчити далі. Айбо зато вона прекрасна мати та й газдиня. Содержить хижу в ідеальному порядку, прекрасно варить, пече. Він маленько вицербнув із погарчика, усміхнувся і продовжив. Про її любов до чистоти і порядка ходять легенди. Аж хліб із маслом у нашій хижі впаде на падемент, можу спокійно і з'їсти, фіглювали цімбурове. Так, мого Ержіка просто золото. Проговоривши мало за текучу політику, ми перевелися на літературу. Він знав на пам'ять покай стихів. Подекламував мій один артистично, вдохновенно. Я його похвалив. Він став декламувати ще, далі пак ще. І вино було пахливе, смачне, давалося пити. Пригубивши, пішто бачі, малося задумав. Мрійнося усміхнув та й каже: я і сам пишу стихи насправді. Правда? Може, прочитаєте, да, що звідався? Добре, айбо сесе буде таке, доста личне, розумієте? Порозумітися треба так, то не може чужої, бо тут, знаєте, нюанси відносин автора і адресата, значимість яких може осознати лише знаючи характер та й обставини того. Мене сякий вступ доста заінтригував. Безюно за цим піде тонка лірика, насичена драматизмом, парадоксами відносин. Я присвятив ці стихи, можу казати, так, поему даже, моїй жоні, до 50-ї річниці нашої свадьби. Коли їх прочитав, та вона, сильна жона, айбо оньона, пустила слезу. Онь слезу? Подумав та й наладивимся слухати. Пішто бачив, утхлебнув із погаром, ще май читав перше, нахилився до ня, никаючи мі в очі, гиби я, та то вона. І почав торжественно декламувати. На зачатку помалу, тихо, мало не шепчучи, і вже далі, потихеньки, посилюючи голос, ускорюючи темп, включаючи в тото жест, міміку, декламував, гися каже, одухотворенно. І в його очах такий легінський блиск, зморшки на лицьові та й на чолові онься розруняли. Голос набирав силу, звенів і наглеся обірвав. Ефект був просто уражаючий. Мені передало його збудження, і я невольно тому всьому сопереживав. По формі укладення, по ритмові і по звучанню його ісповнення напоминало мені знаменитое болеро Равеля. Айбо тяжко передати содержання тої поеми, і це і історія сумісного життя із всякими інтимностями, і плани на будучність, і дякування просто Всевишньому за таке велике щастя, що дала вона, хотячи і не хотячи. Її образ був розкритий до маймалих дрібностей із великою майстерністю, каскадами самих тонких порунянь, ніагарським водопадом епітетів і метафор. Гімалайськими горами достоїнств була наділена її личність. Вона була прекрасна геружа. Вона була ласкава і любляча мати, ніжна і дихання дітинки. Вона була його ангелом-хранителем, опорою, берегиню, джерелом безконечної доброти і терпіння, музою вдохновительницею його творчості. Накурто, вона початок і конець, вона його альфа і омега, раю, котрому він, удячний поет, прибивав той уже 50 років у абсолютному щастю. Був він з того домак готовий. Мимоволі уявляв собі, хоч уже й не молоду, або ще доста симпатичну жону із слідами колишньої краси на лицьові, із прекрасними очима, що ся світять розумом і добротою, із голосом тихим, благим і звуки арфи. Но декому щастить. Такое благовіння і джуні, з котрою прожито півстоліття. Но ото може вразити. Пішто бачі був довольний, справленим на ня ефектом. Удверся на фотелі, довольний.
Так, вам мож лиш позавидіти, відповів я щиросердечно. Бо недавно мся розійшов із своєю музою. Наша любов прийшла за пару років, розтопилася гі сніг навесні. Я просто не годен був уявити собі пару, котра удержала цілих 50 років сумісного життя і, не кажучи по поемі, прожитого у щастю. Айно, да кому щастить, невольно вскликнув. Мені многі завидять, а ще маю розведені колеги. Бивало по роботі у кафе, а я думаю до неї, до моєї музи. Він замовк із блаженною мрійністю на лицьові. Потому наглеся встрепетнув, боржі глипнув на годинку і з ужасом на лицьові вскрикнув: «О Боже, вже 9! Так яся запоздив на вечерю!» «Та де, упийме ще по погарчику, пак вам лиш на 3-й шток». Я го пробував успокоїти. Айбо він підскочив, гіпопарений версобов від двірям, уткланюючися на ходу, бормочачи перебачення. По сьому, колись ми ся зустрічали, та я із повагою кланявився йому і звідавимся, ож якся має, неодмінно мся позвідав і про його дорогу сужену. У кінці тижня видався теплий сонячний день. Рано, коли му допер в озір, уби провітрити мало комнату, запустити сонце, учувим свіжість, запах весни. На дворі на садовій полянці увидів піштобачія у роботньому платьові, що ніс у вилах садової сміття і смітникові. Відко, схоснувавшися доброю погодою і тим, що сніг уже зайшов і земля підсохла, він затіяв звичне весняне харіння сада. Піштобачися переговорював із кимось. «Може, кінчимо і до бідови, дорогенько?» І мивим ацяк убривок фрази. Ну, яся насторожив. Поникав йому того бока, кудися обертав піштобачі, і увидів їм поміж корчами смоковниці жінську фігуру, плечима обернуту дміні, у спортивному платьові такому невизначеної барви, і у рожі вплетений в шапочці, з-під якої стирчали сіді патли. Жона енергічно орудувала грабльома. «Ну, сесе вона, мене то нагле вхопило переживання. Та ба яка вона?» Жона загрібала листя і стовпля у рукащика, а піштобачі пак вилами і зношував вихід смітниковий. Коли наконець Онася обернула до ня лицьом, яся здригнув. Зовсім не такое собі представляв. І це була розплившася стара жона із одутловатим нефайним лицьом, тонкими злими губами, гачкуватим довгим носом і величезними окулярями. Ну, просто чиста сова. Вони сяк перемітували словами. Колися ми розійшли, та й повисили голос, там аж уже було вчути, що говорять. «Там коло городини, а чися ще не грабкало. Ану, дорогенька, не пропусти». «Ну, то ня просто поражаєш, пішто», – відповіла вона нервозно мирським, скрипучим голосом. «Велла граблі, упелла руки у боки». «Пак лиш перше понюсись виціть навилок, не? Забивись?» «Айно, дорога, ну, дійсно, я просто забув», – пробормотав він винувато. «Вічно в тя голова не на місці», – сердито вона му уповіла. А пак підняла граблі і так жорстко почала грабкати, продовжуючи бурчати собі під ніс. «Ну, і турбунцу понести в ремонт й забув, це не так?» «Як би був чоловік у хижі, мені не треба би ще про сесе думати. Та тепер носи сміття вилами по жменці. Онь мерзко никати на сесе». Вона грабкала, но далі бурчала. І піштобачий винувато мовчав. «Ну, кільком тя раз просила прийняти курс лікування. Та й ти ми життя губиш своїм склерозом, а запустиш, пак ти ніч не поможе. І буду яся мати, но? Хіба ще мало ми суєте з тобою є?» Скрипіла вона далі. Піштобачий ніч не відповідав. Мовчки, з винуватим видом робив далі свою роботу. «Айно», догадалася ще. «Це позвонив із Йовшкові про ту суботню поїздку?» Піштобачий щось там промямляв. «Ну, знала-м», блиснула на нього окулярями. «То бовся нігде не можеш послужити».
прокричала вона, ацякунь розтягуючи слова. Ну, ніч страшного, ще позвонимо, ще є час до суботи, несміло оборонявся Піштобачі. Позвониме? На нашому язикові це значить, тож позвоню я. Господичку. Ну, вона там ще щось бурчала скрипучим голосом. Я вже не міг усе більше видержати. Заперім вузір. Не міг їм прийти до себе просто. Ну, та сесе то та муза. І сякое чудовище може вдохновити когось писати стихи, та ще й любовні. Та де? Та це сяку тернину, що застряла у боці на многі роки, мож терпіти, та ще й любити. Виходить, ош айно, ош мож, бо любов гіся каже зла. Мені стало просто шкода сього благого, інтелігентного челянника. Нагле ми прийшло на думку. Пак, я міг бити всякому через пару років, аж би ня не лишила моя муза. Та й стало ми май весело. Ну та й конець, на сьому ся кінчать новела, котрася кличе «Муза». Вона така ясно легка, фіглярна, містами, я би оповів, даже сексистська чи що. Ну, бо у цьому конкретному припадові антагоністом історії, можна так казати, була якраз жона. Ну, я не знав, це все так совпало, це ні. Скорше всього, не було все онь нарочно, бо, як би то оповісти, у минулих новелах всякого точно не було. Ну, та сяк. Низько буде маленько майкурта ефірги все, бо дуже напалена студія, я направду вам оповім не беру тому тривати. Сижу тут, тече долі мною, та будемо потихенько сохраняти. А я вам нагадав, ось, слухайте Радіо 1, і це була передача «Читаємо з Мігальом». І стрітимося з вами, а знаєте коли? Слідуючий понеділок не буде. Слідуючий понеділок не буду у Вароші та не буду прийти на студію. Та увидимося з вами уже через 2 тижні, а то значить, тож уже у августові, а чей не 1, а 8 числа. Що будемо читати, ще не знаю. Може, дещо з хуста, а може і ні. Може, поникаємо дещо друге. Айно. Ну то що, включав вам далі музичку, спочивайте собі, бо чекати вас іще довгий і непростий тиждень. Не забувайте кільтувати гроші тут, дома, в Україні. Помагайте нашій економіці, помагайте нашій армії і будемося мати добрі. Раз красно дякую, майтеся.